Про політичні репресії напередодні виборів заявляють у Болграді на Одещині. Люди кажуть, за надуманими приводом прокуратура намагається відсторонити мера міста Сергія Димитрієва. Про перебіг протистояння у нашому матеріалі. Минулого місяця суд у Болграді відмовився відсторонити Сергія Димитрієва від посади мера міста. Тепер прокуратура оскаржує це рішення. До апеляційного суду приїхали з півсотні болградців. Вони кажуть, Димитрієв – найкращий міський голова за останнє десятиріччя, а розслідування проти нього називають політичним замовленням. Він стільки багато зробив для Болграда, що люди дуже їм довольні. Ми відчули, що міст почав возрождатися. Люди такі радісні стали. А тут бац і все, перейшов комусь дорогу, комусь не подобалось. І от взялись за нього, щоб убрати. Свого часу болградська міськрада придбала вантажний автомобіль. І хоча він є в наявності, прокуратура стверджує, що витрачені гроші, а це півмільйона гривень, були вкрадені. Сергій Димитрієв ці обвинувачення відкидає. Пояснює, наближаються вибори і владі не подобається, що він представляє опозиційну платформу «За життя». Предлагали перейти в другой политический лагерь. А когда я дал этот ответ отрицательный, тогда уже вот, говорит, тогда тебе будет плохо. А это было за 2-3 дня перед тем, как мне вручили підозру. Прокуратура вимагає відсторонити Димитрієва від посади на 2 місяці. Мовляв, він може впливати на свідків. Проте відповідних доказів суду прокурор надати так і не зміг. Хоча розслідування триває майже рік. Чи є у вас факти того, що підозрюваний якимось чином впливав на свідків? Чи свідки дають показання, що він просив щось, якісь змінити показання? Показів свідків таких немає, бо хто свідків захоче, такі покази будуть. Ну, захоче, не захоче, є чи немає? Саме таких показань немає. Втім, судді частково все ж таки задовільнили клопотання прокуратури. Сергія Димитрієва відсторонено від посади міського голови більше, ніж на місяць – до 26 лютого. Соратники болградського мера впевнені – на судді вчинився тиск з боку прокуратури. Мовляв, таким чином влада залякує людей з опозиційними поглядами. Ну, ярко показує, як президентська команда збирається проводити вибори в країні в цілому, в Одеській області, в частності, де дуже... высок уровень поддержки нашего кандидата Юрия Анатольевича Бойко, и как власть собирается с нами бороться. Цели они никакой не достигнут. Мы будем защищать нашего товарища, будем защищать законность не только в Болграде и в Одесской области, но и в Украине в целом. Я уверен, победа будет за нами. Наразі Димитрієв збирається довести свою невинуватість в суді, а жителі Болграда залишають за собою право на масові протести з приводу політичних репресій. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал Інтер, Одеса.